Мої вітання глядачам телекомпанії ATV. В ефірі програма «Об'єктив. Підсумки тижня». Обласна влада підписала з політичними силами меморандум про чесні вибори. На честь Небесної Сотні не вулиця, а сквер. Мерія розглядає пропозиції громадськості. У Сумах на рік від церковних справ відлучили священика, котрий бешкетував зі зброєю. Залпи ураганів. Сумський реактивний полк провів перші повномасштабні бойові стрільби. Страсні святині. До Сум з Одеси прибула одна з найшанованіших церковних реліквій. Звичайно ж, новин вартих уваги в тижневику більше. Тож докладніше про них від репортерів ATV. Сумщина за прозорі вибори. Про це заявив очільник області Володимир Шульга. Він підписав меморандум з обласними організаціями політичних партій щодо чесного ведення виборчої кампанії 2014 року і назвав підписання документу прогресивним кроком на шляху до демократизації політичних процесів в Україні. Будувати виборчу кампанію на основі гідності, поваги, утримуватися від брудних технологій та нечесних методів політичної боротьби. Такі пріоритети у нинішньому виборчому процесі розставив губернатор Сумщини Володимир Шульга. Я не буду очолювати жодний виборчий штаб, я не буду приймати жодної участі в політичній агітації. І я закликаю всіх до чесної і гідної конкуренції політичної на цих виборах. Приєднались до підписання документу Сумська обласна державна адміністрація, облрада та місцеві організації політичних партій. На жаль, з того часу, як президентом України став Янукович, жодні вибори в Сумській області ніким не були визнані чесними, ну, окрім переможців у вигляді партії регіонів. Хоча в парламентських виборах вони не були переможцями. Численні міжнародні спостерігачі, наші організації, які працюють в Україні, медіа незалежні, встановлювали і підтверджували факти втручання органів влади, посадових осіб, незаконного втручання в виборчий процес. Представники партії регіонів коментують звинувачення на свою адресу і підтримують проведення чесних і прозорих виборів. Офіційно заявляю, що наша політична, Сумська обласна організація партії регіонів не приймала участі ні в яких зловживаннях на тих виборах. І ми діяли в рамках закону, що і будемо продовжувати діяти і на цих виборах. І хоча представники обласних організацій політичних партій нині за одним столом, з одного боку представники «Батьківщини», «Свободи» та «Удару», з іншого – комуністи та регіонали. Ми підтверджуємо, що під кожним словом готові підписатися, але поруч із політичними силами партії регіонів та комуністами на одному папері підписів ставити не будемо, бо мені здається, так само, як і вони сьогодні цілком очевидно є п'ятою колоною Москви, і так само, як їхні патрони з Москви, підписи, які ставляться на папері, вони не варті навіть того паперу, на яких вони ставлять. Олександр Лисенко говорить, що розкол в країні спричинили комуністи та регіонали, і продовжує. Я хочу вам показати фото, і на цьому фото написано «Не підведемо Небесну Сотню». Тому я хочу особисто сказати, що я поставлю підписи тільки коли буде удар, «Свобода» і «Батьківщина». Але я думаю, що всі ми підтримуємо цей меморандум, він дуже слушний, дуже важливий, і потрібно це виконувати, і ми завжди це виконували. Попри непорозуміння, меморандум підписують. Губернатор бажає партійцям плідної, а головне – чесної політичної боротьби, що ґрунтується на зобов'язаннях, які народні обранці взяли на себе перед українськими виборцями. Ніна Поустовська, Валерій Коваленко, ATV. Про можливість участі в виборах сумського міського голови у понеділок заявив секретар міськради Олександр Лисенко. Я вчора був на засіданні громадських організацій, партійних організацій, на спільному засіданні. Воно тривало 2 години, і там було прийнято рішення провести спільну конференцію всіх громадських і партійних організацій міста Суми. І на цій організації спільна громада хоче вирішити про єдиного кандидата від демократичних сил, від громадських організацій,
від будинкових комітетів, від квартальних комітетів, буде такий єдиний кандидат, в якого люди мають повірити, якого люди будуть підтримати. Хто цим буде кандидатом, ми вирішимо на наступному тижні. Ви особисто готові стати цим кандидатом? Ви знаєте, суддя по матеріалам апаратної наради при міському голові, готовий. Першотравнева чи героїв Майдану. Історики, депутати, представники громадськості, небайдужі сумчани з круглим столом обговорили доцільність перейменування вулиці та розглянули альтернативні варіанти увічної пам'яті Небесної Сотні. Рішення про початок процедури перейменування вулиці Першотравневої ухвалили депутати під час сесії 5 березня, а вже за тиждень стартувало громадське обговорення цієї ініціативи. За цей час в експертну раду надійшло трохи більше 40 звернень, переважна більшість – проти перейменування. Головний аргумент – витрати часу та грошей на переоформлення документів. «Як я можу продати свою вулицю? Ви мені скажіть, у мене родители плакають, просто плакають. Ви постройте щось своє і називайте тоді». Жителі Першотравневої організували опитування сусідів. Обійшли майже 180 мешканців. В опросі участвували жителі вулиці Первомайська, дома номер 20, 24, 26, 31, 32, 33, 37, 47, 51, 53. В результате опроса, если перевести в проценты, будет выглядеть так. За переименование 6%, против 92%, воздержались 2%. До дискусії приєднались і депутати міської ради. Щодо перейменування в них – протилежні думки. Як результат – гостра дискусія. Щодо вулиці Першотравневої. День міжнародної солідарності трудящих, він отримав цю назву після того, як американські трудівники виборували своє право щодо 8-годинного робочого дня, вони були розстріляні. І вони, декілька з них були і повішані. Ми вважаємо, що з моральної точки зору не можна пам'ять одних загиблих за свободу відміняти в пользу пам'яті інших загиблих. Сумських майданівців судили на вулиці Першотравневі. Сумські міліціянти так само протистояли проти майданівців. Відповідно, як нагадування і спомин для працівників міліції та судової установи, яка знаходиться на вулиці Першотравневій, ця вулиця має бути названа на честь героїв Майдану. Втім, ідею появи в обласному центрі об'єкта топоніміки, який носитиме ім'я героїв Майдану, підтримують усі. Заради того, щоб знайти консенсус, присутні виступили із власними пропозиціями. Серед них – дошка на міськвиконкомі, барельєф на будинку, де жив загиблий майданівець Олексій Братушка, або створення скверу Небесної Сотні напроти будинку природи. Втім, остаточне рішення ухвалить міська рада наприкінці травня, а поки у городян є час, щоб висловити свою думку. Пропозиції до департаменту містобудування можна подавати до 15 квітня. Ніна Поустовська, Валерій Коваленко, АТВ. Повернути муніципальні корти громаді міста. З такою вимогою сумчани вийшли на віче цього разу. Тренери, юрні спортсмени та їхні батьки вже не вперше підіймають питання доступності нових кортів у міському парку. Безрезультативність попередніх звернень змусила їх вийти зі своєю проблемою на Майдан. Щонеділі сумський Майдан стає своєрідною відкритою громадською приймальною нової влади. Саме тут, 6 квітня, губернатор звітує про підписаний з політичними силами меморандум та запевняє – вибори на Сумщині будуть чесними і прозорими. Сумчани традиційно йдуть на Майдан за вирішенням наболілих проблем. Цього разу контингент мітингувальників значно молодший, ще й зі спортивними атрибутами. Разом з юними тенісистами – тренери і батьки. Без скандувань, проте з традиційними протестними плакатами. Вимога одна – зробити заняття на міських кортах доступними для сумчан. Є проблема по заняттю дітей на кортах. От ми прийшли їх підтримати за те, щоб діти більш легко займалися, щоб був туди доступ більший. Це муніципальна власність, тобто тут повинні проводитися як-то і заняття для дітей, в першу чергу, і безплатні, і соревновання, да. А це просто зробили комерційну організацію. Тобто я вважаю, що все-таки потрібно передавати все-таки в власність людям. В Сумах нараховується 5 тенісних клубів, де заняття проводять імениті тренери. Їх вихованці є володарями кубків, обласних та навіть республіканських змагань.
Але, говорять мітингувальники, безкоштовно тренуватися на міських кортах мають право лише вихованці новоствореної тенісної академії. Решта тренерів спортшкіл та клубів вимушені орендувати корти у приватних структур. Тому і передають сьогодні виконувачу обов'язків міського голови відкрите звернення з проханням розібратися. Олександр Лисенко приймає рішення не гаяти часу і одразу їде на корти, побачити на власні очі, що і як. Корти у вихідний не пустують, щоправда, дітей там немає. З питанням чому, виконувач обов'язків мера звертається до очільника тенісної академії. У нас є графік роботи наших тренерів. Дітських груп тенісної академії, вони тренуються безплатно, в удобне для них час. Все остальное время, пожалуйста, платите деньги, тренируйте детей, которых вы тренируете за деньги. Очільника міста відповідь не влаштовує. Поспілкувавшись з тренерами, батьками спортсменів, ветеранами тенісу, Олександр Лисенко озвучує план дій. Ми перевіримо роботу цього підприємства, регламент його роботи, кому услуги оказуються, як оказуються, качественно, некачественно, за деньги или не за деньги, і як відбувається та процедура. Тому що ту інформацію, яку я отримав, мене не устраює. Я вам можу сказати одне єдине, що я зроблю все можливе, щоб тут займалися діти, займалися безплатно, як на комунальній установі. І щоб займалися їх, наприклад, не 10 чоловік, кого-то іменно, а щоб займалися всі желаючі, включаючи всі дитячі, юношеські спортивні школи, які теж хочуть тут займатися, які не мають своїх приміщень, своїх кортів, які орендують їх в інших каких-то частних структурах. Тенісний сезон на відкритих кортах вже розпочався, тому Олександр Лисенко обіцяє вирішити проблему максимум за 2 тижні. Ольга Галицька, Сергій Митенко, АТВ. Пішов з посади. Начальник управління комайна Василь Щербак у понеділок написав заяву про звільнення. А вже ввечері того дня на Садовій 33, де знаходиться приміщення управління, зібрався занепокоєний натовп. Побоюючись, аби звідти не винесли документи, пов'язані з орендою та приватизацією майна Сумської громади. 7 квітня відбулася нарада за участі виконуючого обов'язків мера, його заступників, начальника управління комайна Василя Щербака та представників громади, де ставилося питання підприємства «Рембобуттехніка», яке на сьогоднішній день проходить процедуру ліквідації. І ліквідується при допомозі позову комунального майна, яке підписував Щербак Василь Іванович. Задаває йому дуже багато питань, на які він везде відповідав. Я нічого не знаю, я не пам'ятаю, я не знаю. Тому йому було предложено, раз ви нічого не знаєте, знаходясь на такій должності, напишіть заявлення по собственному желанню, і ваше місце займе другой чоловік, який буде знати щось. Вже у півдні 7 квітня управління коммайна залишилося без очільника, бо заяву про звільнення Василь Щербак таки написав. Зараз ведеться призначення виконуючого обов'язки, але в цей час не зрозуміло, чому на роботу сюди приїхали депутати від фракції рідного міста. Що вони хотіли тут побачити і чим допомагати, не зрозуміло. Є таке побоювання, що можуть зникнути якісь дані з бази даних фонду майна, документи. Тому ми прийшли сюди смотреть, щоб за це час документи не були винесені із поміщення. Но к этому моменту, поки ми прийшли сюди, здесь уже находился на своєму автомобілі Соколов Олег Анатольевич, которого, да, ми обвиняємо в тому, що він причастен в ліквідації нашого предприятия. Ситуацію, що склалася навколо Рембобуттехніки та начальника управління коммайна, сам Олег Соколов пояснює так. Його під давлением заставили написати заявлення на увольнення незаконно. Зараз, я думаю, він з нервним зривом там в лікарні, це как бы, вже последствия всіх цих дій. На самом деле, во главі угла цього всього стоїть желання, скажем, некоторых представителей нової власти прекратить процедуру банкротства того Рембобуттехніка, которая должна городу 3,5 мільйона гривень. Вони хочуть заключити незаконне мирове соглашення з тим, щоб, наприклад, віддати частину имущества цього банкрота городу, а вторую частину залишити собі. Чому незаконне? Тому що ніхто не може в даний момент чітко сказати, а скільки цієї частини має бути. Я, наприклад, вважаю, якщо на відкритих торгах воно буде виставлено, його взагалі ніхто не купить ні за 3,5, ні за 2. Якщо підприємством так ніхто не зацікавиться, то вирішує що з ним робити, буде місто, додає Олег Соколов. Але ситуація, коли мерія забере собі якусь частину, а інша залишиться у банкрота, що 10 років не сплачував за оренду, неправильна. Що стосується пана Щербака, то, за словами Соколова, він має намір поскаржитися до прокуратури. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ.
Ситуацію навколо начальника управління комунального майна прокоментував виконуючий обов'язки мера. На думку Олександра Лисенка, Василь Щербак звільнився без жодного тиску. Громада вирішила, що керівник цієї установи має піти у відставку. І коли я тут не знаходився під час написання заяви керівником цієї установи, але він написав заяву, люди його попросили, будь ласка, напишіть заяву, бо ми не вийдемо з цієї кімнати. Так, дійсно таке було, поки ви не напишете. Він поміркував, спитав запитання у мого першого заступника Володимира Володимировича, що мені робити, на що Володимир Володимирович Войтенко йому відповів. Ви доросла людина, приймайте рішення, яке ви вважаєте буде достойним вчинку нормальної, чесної людини. На що він відповів? Тоді я пишу заяву. Але він відкликав свою заяву майже через 2 години. Він відкликав свою заяву, а ще через 2 години. Але за ці 2 години ми вже його звільнили, і ми призначили ту іншу людину, виконуючи обов'язки. Я підписав відповідне розпорядження, після чого він приніс свою заяву, відкликану заяву. Тоді він приніс заяву на лікарняний. У Сумах міліція затримала священника зі зброєю в руках і на підпитку під час Великого посту. За таку поведінку ієромонаха Інокентія відлучили від церковних справ на 1 рік. 9 квітня правоохоронці викликав адміністратор одного з приватних готелів Сум. Жінка помітила в руках відвідувача пістолет. Виїхали оперативні працівники і затримали молодого чоловіка 77-го року народження, жителя міста Сум. У нього дійсно було виявлено пістолет системи Флабера. Міліція того ж дня відкрила кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю і боєприпасами». Цим чоловіком виявився священнослужитель Сумської єпархії УПЦ Московського патріархату ієромонах Інокентій Івлєв. Людина знаходилася у людному місці, тримаючи в руках зброю. Це, мабуть, таки неправильно. Тим більше, що самі знаєте, яка зараз ситуація на території України, які відбуваються події. Від медичного обстеження на предмет наявності алкоголю він відмовився. Попри те, що правоохоронці не змогли перевірити, в якому стані знаходився священник, єпархія свої висновки зробила. За безчинство в состоянии опьянения, несение соблазна в среду верующих и внешних, на основании определенных церковных правил, вы запрещаете священнослужение сроком на 1 год и освобождаетесь от несения послушания настоятеля, председателя приходского совета Архангела Михайловского храма и одноименного прихода села Бездрик, а также прихода села Червонодеброва Сумского районного благочиния. При этом на период запрета вы лишаетесь права ношения єрейського наперсного креста и преподания єрейського благословения. Якщо за цей рік єромонах не стане на шлях істини, на нього чекає більш суворе покарання. В случае неисполнения данного указа, а также учитывая канонические преступления, ранее совершенные вами, будет рассмотрен вопрос о лишении вас священного сана. В міліції ж, нагадую, триває місячник добровільної здачі незареєстрованої зброї, протягом якого той, хто її принесе, звільняється від кримінальної відповідальності. Анатолій Кравченко, Анастасія Клименко, Валерій Коваленко, АТВ. Монополія чи здорова конкуренція на ринку ритуальних послуг? Про що воліють мовчати комунальна та приватні поховальні служби і як це позначається на сумчанах? Про благоустрій міських цвинтарів та правила конкурентної гри у похоронній галузі – далі. Майже рік цією дорогою сумчани добираються до останнього пристанища своїх померлих рідних і близьких. Новий міський цвинтар у районі 40-ї підстанції «Сумиобленерго». Дороги з твердим покриттям немає, міського транспорту теж. 2 кіоски, туалет та шматок асфальту. Ось і весь благоустрій нового погосту. Почнуться поминальні дні. Ну, що тут з інфраструктури є для гаража? Не можу нічого сказати вам по цьому питанню, тому що я сам не знаю нічого. Очільник комунальної поховальної служби «Спецкомбінат» дає більш оптимістичний прогноз. Я сьогодні созванювався з Дорим Строгим, что они прогрейдируют дорогу несколько раз. И будет один из маршрутов, маршрутка одна, будет ходить от хуторка, будет заезжать, остановки хуторка, будет заезжать на кладбище.
Ну и, значит, делать такой крюк, чтобы подвозить туда людей. По проекту подъезд на кладбище планируется по улице Римского Корсака. На эту дорогу надо 3 миллиона. В этом бюджете предусматривают, если не будет никаких еще изменений, выделено миллион. Ну хотя бы миллион, чтобы УКС смог там залатать большие дыры. Сьогодні у Сумах 12 кладовищ. Померлих містян повинні ховати виключно на новому цвинтарі. Але, говорять комунальники, продовжують використовувати і старі. Інвентаризацію ніхто не робив, бо немає коштів. Проте на закритих кладовищах є цілі сектори свіжих цьогорічних захоронень. На сьогоднішній день у нас відкриті кладовища. Це ще Барановки на стадії. От-от, ну там, може, півмісяця, місяць і все. И мы закроем это кладбище, потому что мы сейчас там хороним только людей. Если человек приходит, я говорю, у меня вся семья там захоронена, практически там уже мест нет. Оно себя исчерпало. Про благоустрій міських кладовищ дбають не лише поховальні служби, а й спритні підприємці. Напередодні Великодня у Сумах розквітають десятки торгових яток з ритуальними букетами. А біля кожного кладовища жваво торгують піском. Торговля возле кладбищ, взагалі, любими предметами, ритуальною атрибутикою, запрещена. Ми обратились в інспекцію, городскую інспекцію, по благоустройству, с тем, чтобы они привлекли милицию, и они имеют право на то, чтобы их штрафовать каждый день. Попри жорстку конкуренцію, комунальна та приватні поховальні служби на ринку ритуальних послуг уживаються мирно, хоча спецкомбінат у більш виграшному становищі. Адже оформлення необхідних для поховання документів відбувається у їхньому ж магазині. Свіжо в пам'яті ще события тих времен, коли здесь у руля, скажем так, всех этих городских дел стояли люди, выходцы, скажем так, мягко не из нашего региона. И вот тогда действительно были препятствия, ставились определенные, создавались определенные проблемы. Вот хотелось бы, чтобы просто не создавали проблемы, не мешали работать. Приватники готові до тісної співпраці як з колегами-комунальниками, так і з міською владою. Говорять, вже давно потрібно створити дорадчий орган у міській раді. На сьогодні складывается ряд тех моментов, которые мы должны решать именно сообща. Поэтому и то, что у нас осталось от прошлого, и то, что мы смотрим вперед, и те европейские стандарты, которые сегодня закладываются, они должны, в принципе, быть уже сегодня рассмотрены, если мы хотим работать для людей. Чи почує представників похоронної справи нова міська влада, покаже час. Якщо ні, підприємці налаштовані рішуче. Телеканал АТВ буде відстежувати перебіг діалогу між посадовцями та представниками поховальної справи. Тож далі буде. Олена Дорошенко, Володимир Спасьонов, АТВ. Сумський реактивний полк провів перші повномасштабні бойові стрільби на полігоні в Чернігівській області. Разом з активістами там побували і медійники, котрі перевірили розподіл продуктів та гуманітарної допомоги, зібраних сумською громадою. Та головне, на власні очі побачили умови, в яких сьогодні служать солдати. Разом з журналістами на територію польового табору, який розбили військові, приїхали громадські активісти з черговою партією продуктів. Заразом перевіряють розподіл харчів, привезених напередодні. Ми вважаємо по кількості людей в підрозділенні, і потім ці продукти рівномірно по всім підрозділенням розходять. А можна глянути такий продукт, як мед, що у вас там написано? Скажіть, чому до сих пор стоїть? Ми привезли його в суботу і готові привезти ще. Ми ж не можемо його одразу... Ну, хоч немножко людям треба давати мед. Ну, привезли ми його в суботу ще. Три тижні тому тут, серед лісу, були лише руїни колишньої ракетно-зенітної частини. За цей час виросло справжнє наметове містечко. Найскладніше було військовим, що прибули першими. Вони встановлювали намети і будували склади для себе і тих, хто приїхав згодом. Але зараз усе виглядає доволі обжитим. Єдина проблема. Простудні захворювання, вірус, адаптація йде, цвітуть сосни, все, кашель, соплі. Всі стараємося ізолірувати, лікувати, поки медикаментів вистачає. Я вважаю, що це зв'язано з адаптацією, тому що там зовсім другий клімат. Разом з військовою технікою журналісти прямують на польові вогневі відкриті позиції. Тут розгортається батарея ураганів. Заступник командира полку Сергій Панченко пояснює завдання, які виконують його підлеглі.
Зараз проходить заняття бойового порядку, а саме вогневої позиції, вогневими зводами батареї. Зараз проходять заходи підготовки до стрільби і управління вогнем. Це топоєдезична прив'язка, виконання заходів технічної підготовки, визначення координат цілі. Дальність стрільби на даний час буде порядка 15 кілометрів в відповідному напрямку. Яка площадь ураження? Ну, якщо брати батарею з 6 машин, то порядка 35 гектар. Перші залпи ураганів. Великі ракети здіймаються у повітря, зникають десь за верхівками дерев. Через деякий час чути глухі звуки розривів. Сьогодні сумські військові вперше тренуються з бойової стрільби. Їх командир нас запевнив, що його підлеглі швидше розгортають боєкомплекс, ніж це положено за нормативом. Під час стрільби в окопах чатує обслуговуючий персонал реактивних машин. Поки добре, стріляємо, дуже подобається, а в основному остальне не дуже. Ці хлопці були першими, хто приїхав до чернігівських лісів. Спочатку будували з ранку до вечора без вихідних, було обмаль їжі. Сьогодні ж, зізнаються, коли почалися справжні бойові навчання, настрій піднявся. Поїсти не вистачає, буває там того-того. Кажуть, що люди допомагають тим і тим, а ми щось нічого не бачимо. Ну, що, після... харчування слабе? Ну, харчування слабе. А так, вроді, поки весело. Зараз, в останнє час, пішло весело. З полігону солдати повернуться у своє наметове містечко і чекатимуть на звістку від рідних. Адже вдома лишилися матері, дружини, діти. Заступник командира полку запевняє, складнощів із тим, аби передати гостинець військовим чи приїхати в гості, немає. Якщо є бажання приїхати особисто, можна приїздити, ніяких, в принципі, проблем в цьому немає. Якщо потрібно передати посилку, то у нас ще техніка ще поетапно виходить з військової частини, тому можна буде передати офіцерами, які вибувають з міста Суми. Чернігівська область, СМТ Гончарівське, територія 1-ї танкової бригади. Навчання має тривати 45 діб, але насправді їх термін залежить від ситуації в країні і на кордоні з Росією. Ігор Стрільцов, Сергій Метенко, АТВ. Більше 40 новобранців присягнули на вірність Україні в Сумському прикордонному загоні. З-поміж чоловіків – дівчата, медики. Усі як один готові зі зброєю боронити рідну землю від агресора. В очах матерів – тривога, а в наречених – гордість за несподівано зможнілих хлопців. Олександр Подячев ще вчора був студентом Сумського машколеджу. Сьогодні впевнено тримає автомата. Маршрували, ходили, вчились. Отход, підход, фіксацію вчили, все. Стріляли, вчора на полігон виїжджали. Ну, як результат? Хорошо. Зброя, форма личить? Так, да, дуже. Возмужав зразу так. Дід новобранця свого часу служив в радянській армії на Памірі, охороняючи кордон з Афганістаном. Онук, каже, пішов його слідами. Сурова служба була. Було таке, що засипало нас, по півгода не було дорог. За ніч випало снігу, мабуть, з метр. Ну як сам за онука? Та нормально, хай служить. Людиною буде. Нарешті урочиста мить. Командири шикують новоспечених прикордонників, ті, у свою чергу, намагаються старано виконати стройову муштру. Я, Некрасов Віктор Вікторович, вступаю на військову службу, урочисто присягаю українському народові. Завжди бути йому вірним, відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет. Зберігати державну і військову таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові. Напутнє слово бере перший командир Сумського прикордонного загону Юрій Лозинський. Пригадує подвиг прикордонників у боротьбі з фашистами та свою службу. Мені прийшлося приймати присягу 40 років тому назад. Служив на государственной границе с Китаем, с Афганистаном. Вам сегодня выпала честь в другой обстановке принимать присягу для того, чтобы защитить территориальную целостность нашего государства. Олександр Лібець вже тиждень як мобілізований. Відновивши військові знання під Сумами, сьогодні відправляється до прикордонної застави Сопич на Глухівщину. Писав диплом, 2 місяці до захисту примобілізували. Ну, треба виконувати завдання. Яка тема диплому? Тема диплому? Контроторні насоси. Як нас? Бойовий. Готовий виконувати обов'язок.
Вероніка працювала медсестрою педіатричного відділення Охтирської лікарні. Тепер її направляють на прикордонну заставу у Великій Писарівці. Дуже несподівано взагалі-то. Ну, призвали, будемо працювати, служити. А що робить? Хто, якщо не ми? А чому саме у вас? Ну, так як я військовозобов'язана, саме медичний працівник, мені прийшла з воєнкомату повістка, щоб я прибула в воєнкомат, а потім нас розподілили по прикордонних частинах. Як настрій? Войовничий. Присягу приймали і студенти, і військові запасу, що присягали колись СРСР. Настрій у прикордонників піднесений. Сьогодні ті громадяни, які України, які прийшли на військову службу за призовом, військовозобов'язані, 42 чоловіки. Із них, як ви вже бачили і зрозуміли, 12 жінок, які призначені і розподілені на посади інспекторів прикордонної служби, фельдшерів. Будуть о 15-й годині після загального шикування, значить, роз'їзд до підрозділів охорони державного кордону. А це 14 відділів прикордонної служби. Від Великої Писарівки до ЗНОБ Новгородського Сиренобудського району. Ігор Стрільцов, Сергій Матенко, АТВ. Порушення правил техніки безпеки – найчастіша причина нещасних випадків. Як цьому запобігти, вихованцям Штепівської школи-інтернату розказали енергетики. Сумиобленерго провело в закладі урок, присвячений Всесвітньому дню охорони праці, який щороку відзначають у понад 100 країнах світу. На території інтернату висадився десант незвичних гвардійців. Ця армія відповідає за електробезпеку. Її завдання – показати усім, як саме слід берегти своє життя. Народна приказка «Чого Івась не навчився, того Іван знати не буде» – саме про правила безпеки. Їх потрібно вивчити ще з дитинства. Набути корисні навички та знання цим дітлахам вже не перший рік допомагають енергетики. Найголовніше в житті – це людська життя. Для того, щоб зберегти свою життя і життя окружаючих людей, необхідно використовуватися определеними правилами. Такі мероприятия способствують тому, що діти починають осознавати ту небезпеку, яка може в їхній житті преслідувати їх. Це і той же самий електричний ток, і той же наш газ, який використовується в биту. Що таке електричний струм та як працюють побутові прилади? Завдяки енергетикам техніка безпеки не здається малечі важкою наукою. Не можна одночасно декілька приладів вмикати і ніколи без догляду там їх не вставляти. Я знаю, що не треба мокрими руками лізти, там, наприклад, до розетки, нельзя гратися з сірниками. Не можна гратися біля вогня, не можна підходити до електроприладів, не торкатися до проводів. Тепер це ми вже все знаємо і будемо знати надалі. Під час зустрічі гості знайомляться із стендом дитячих малюнків. Задимлена кімната, удар електричним струмом. Такі наслідки безпечної поведінки очима вихованців Штепівської школи-інтернат. Я намалював, як діти вдома палили сірники і створили пожежу. Ну, вони вчасно могли подзвонити і до них прийшли пожежники. Цей рисунок говорить про те, що ні в якому випадку не можна займатися рибною ловлею під проходящими рядом лініями електропередач. Лікбез для малечі Обленерго проводить регулярно. Минулого разу закладу подарували наочний посібник «Твоя електробезпека». Література, подарована Суми Обленерго, стала дуже великій пригоді нашим дітям. Літератури із техніки безпеки взагалі мало в закладі. От завдячуючи цій літературі, діти краще знають матеріал і готуються до уроків. З питань охорони праці «Сумиобленерго» тісно співпрацює з Держгірпромнаглядом та Фондом соціального страхування. Якщо життя, здоров'я збережене, то це є стабільна робота, це є щаслива сім'я. Наступна зустріч із вихованцями Штепівської школи-інтернату відбудеться наприкінці учбового року. Енергетики знову приготують для малечі щось корисне і необхідне. Передусім, свою увагу і знання. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. Частки тернового вінця, хреста, також цвяху, яким розіп'яли Спасителя. До Сум з Одеси прибула одна з найбільш шанованих церковних реліквій. Біля Троїцького собору збирається духовенство та прихожани. Усі в очікуванні приїзду ковчегу. Його вже за мить виносять з автомобіля, зустрічає святиню владика Євлогій.
Свого часу один із шипів тернового вінця та частка хреста зберігалися в римському аббатстві. Згодом святиня потрапила до рук італійської пари благодійників. Від них у дарунок цінну реліквію отримав одеський архімандрит. Щодо цвяху, то його частку було знайдено у Бельгії, в одній із столичних антикварних лавок. В наш кафедральний город Суми прибули величайшие святині. Нужно сказать, что это произошло впервые в истории нашего города. Страстные святыни посещают наш город в период Великого Поста, накануне тех дней, когда мы и вспоминаем страдания Господни, для того, чтобы укрепить нас в молитве. Вклонитися страстним святиням з 2000-літньою історією суботнього вечора зібралося чимало прихожан. Кажуть, у цей нелегкий час перш за все проситимуть мира та спокою для України. Это такая честь для нашего города, прибытие великих святынь и милость Божья. Мы благодарим Господа за то, что Он дал возможность нам приложиться, увидеть эти величайшие святыни. Такая радость. Я всех поздравляю, радуюсь и призываю всех приходить поклоняться величайшим святым. Благослови всех, Господи. Значение этих святынь велико для нас, православных верующих, потому как каждый из нас может увидеть и прикоснуться к священной истории. Лично для меня и для всех православных христиан это величайшая святыня, перед которой, я думаю, и на Страстной Седмице, и вообще в этот пост стоит помолиться о мире в нашей стране, о том, чтобы все-таки Господь даровал разум нашим правителям, а нам дожить до светлого Христового воскресения и встретить Его в добром здравии и сказать всем: Христос воскресе, воистину воскресе. Вже за тиждень розпочнеться Страстна Седмиця, коли віруючі згадують останні дні земного життя Ісуса Христа, Його спокутуючу жертву заради людства. Усі ці дні сумчани матимуть змогу вклонитися символам страждань Спасителя. Зараз у Троїцькому соборі, а вже з 12 квітня у Спасо-Преображенському. Там святині будуть доступні для прихожан до Страстної П'ятниці. Сьогодні ж віруючі святкують Благовіщення. Анна Світлична, Артем Лубанець, АТВ. Це був підсумковий об'єктив. У студії працював Анатолій Кравченко. Я бажаю вам гарного весняного настрою та вдалих вихідних. Побачимось на АТВ.